під звуки повстанського маршу з плакатами в руках. Так жителі Лебединської громади підтримують свого міського голову перед початком третього судового засідання. Ми прийшли сюди за справедливість, тому що чомусь депутати зараз йдуть не вирішувати питання громади, а свої шкурні питання. В першу чергу вони вирішили питання земельне. Ми скільки ми їх просили, зупиніться, будь ласка, тому що тормозиться вся робота, всі фінансові питання, але їм не до нас. Вони вирішують свої питання і їм не соромно дивитися нам у очі. Тому ми сьогодні тут і будемо не раз стояти і відстоювати свого мера, якого ми обирали. Люди розповідають, з кінця вересня їх депутати ігнорують сесійні засідання Лебединської міської ради. Відтак Лебединська громада у 2022 рік увійшла без затвердженого бюджету. На сьогодні у Верховній Раді України знаходиться подання міського голови про розпуск Лебединської міської ради та призначення нових позачергових виборів. Взагалі, як живе зараз Лебедин? Ну, по 1.12 зараз вже вирішили працювати, так як бюджет вже не прийнят. В першу чергу буде за зарплати виплачуватися, комунальні послуги і все, більш нічого. Розвідку громади немає. Коли ми питаємо Коваленка, от я все время запитую, ти в якому статусі знаходишся в міській раді? Ну, який у тебе статус? Ти ж секретар міської ради, ти ж не виконуючий обов'язки мера. Чого ви себе так ведете? Вони самі вирішили, що він виконуючий обов'язки, документів вже немає. У позові лебединський міський голова Олександр Бакликов оскаржує рішення 34 депутатів міської ради про дострокове припинення його повноважень. Учасники процесу переглядають відеозаписи зі скандальної сесії 29 вересня 2021 року. Очільник громади переконаний, відео доводить, що сесія проходила з суцільними порушеннями, у тому числі й винесеного з голосу рішення про дострокове припинення його повноважень. Вони повинні видати вже підписаний бюлетень, а потім дати проголосувати. Люди вже отголосували, їх рахують, і в цей момент побачили, що пусті є не розписані члени комісії, вони тут зразу ж тут ж і розписуються, під час підрахунку. Під час розгляду письмових матеріалів справи запитання судді стосується недотримання регламенту ведення сесії ради. В першу чергу щодо відсутності рішення про дострокову відставку міського голови у порядку денному. Тому що цей проєкт рішення не був покладений в основу порядку денного, який був для оголошення проведення чергового засідання сесії, як просили депутати. В зв'язку з чим ви проігнорували заяву депутатів Лебединської міської ради, не скликали позачергову сесію з порядком денним дострокового припинення ваших повноважень. До цієї заяви не було додано ні проєкту рішення, ні пояснювальної записки. І відповідно у мене не було підстав для включення цього питання до порядку денного, бо я глаза не бачив. Питання судді, на чому ґрунтується звинувачення депутатів проти міського голови, якщо проти нього немає судових рішень. Депутати дійшли висновку, що він не виконував або неналежним чином виконував відповідні його функції і повноваження. На підставі цих доказів, які вони зібрали, вони достроково припинили повноваження. У судових дебатах очільник Лебединської громади Олександр Бакликов пояснює звинувачення лебединських депутатів у бездіяльності з мовою проти себе. У чому бездіяльність? У тому, що за декілька місяців, у зимовий період, я і працівники апарату прийняли 20 рішень ради з документацією, архівами, майном. У тому, що обстежили 125 населених пунктів та прийняли близько 200 об'єктів. У тому, що за короткий період ліквідували сільські ради та створили старостинські округи, не вділивши жодну сільську громаду. Сьогодні був селектор при голові обласної адміністрації і прозвучало, що на сьогоднішній день Лебединська громада по фінансових показниках одна з найкращих в області. Ні я, ні моя родина, ні мої близькі родичі не мають жодної сотки землі під ОСГ. А депутати за декілька місяців перетворилися у заможних землевласників. Це і було мешканців громади. Вони почали скаржитися та вимагати мого реагування. Тому і було підготовлено ті три проекти рішень, про які я вже говорив. Сторона відповідача наполягає, вірна саме правова позиція і дії депутатів. Міський голова не зміг реалізувати свої повноваження щодо підзвітності, підконтрольності ради, скоріш за всього того, що усі повноваження, які належать ради, він перетягнув на себе. Що є доречним, як зреагували депутати, їм не сподобалось. Рішення по справі головуючий суддя Сумського окружного адміністративного суду оголосив зранку 1 лютого.
Адміністративний позов Баклакова Олександра Миколайовича до Лебединської міської ради Сумської області про визнання протиправним та скасування рішення задовольнити. Визнати протиправним та скасувати рішення 21-ї сесії 8-го скликання Лебединської міської ради Сумської області від 29.09.21 номер 460 МР про дострокове припинення повноважень Лебединського міського голови. Хотілося, щоб переміг не Баклаков, щоб перемогла громада. І сьогоднішнє рішення це підтвердило. Ура! За справедливість! Чуєте, кричимо! Повний текст рішення сторони отримають за 10 днів. Воно може бути оскаржене шляхом подачі апеляційної скарги протягом 30 днів з дня складення повного рішення. Тетяна Полозова, Андрій Чишенко, Володимир Сурков, АТВ.